Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Артист, який зіграв безліч ролей, вже став іншим. Чи можливо залишитись собою? Запитаємо у заслуженої артистки України Ілони Соляник. Добрий день, пані Ілона. Дякуємо, що ви приїхали, що ви сьогодні з нами. І будемо говорити про те, що залишає слід в мистецтві і про вас, про ваше життя, про натхнення і про мистецтво, звичайно ж. Як починався ваш мистецький шлях? Розкажіть, будь ласка, про це. Починався, це, мабуть, примхис долі, я так гадаю. Важливо не як починався, не як прийшла, як пішла далі, оце, мабуть, важливо. Якщо пішла хорошо, то добре, а якщо якось не так йшла, то мені здається, пішла добре. Так, але все ж, коли люди йдуть на такий виважений вчинок, коли вони думають і мріють про те, щоб бути артисткою, себе проявляти на сцені, то, мабуть, талант вас підштовхнув, чи здібності, які проявлялися, можливо, в дитинстві, можливо, у старшому, вже юнацькому віці? Ну, можливо, можливо і так. Я чудово читала вірші у школі на уроках літератури. Це, мабуть... Мабуть, це підштовхнуло. Ну, я вважаю такі доля. Чому доля? Що такого сталося? Ну, не знаю. Нічого такого не сталося, але якось так от, одномоментно це було. Раз і театр. І ви артистка. Так, раз і я артистка. Ви спочатку вчилися, ви пішли зразу поступати, так? Ви прочитали вірш. Ви сподобались членам журі? Так, сподобалось. І вони вас взяли, так? І вони мене взяли. Які ролі ви планували грати? Різноманітні, бо я вважаю, що актор має грати, вміти все, усілякі ролі, там, і драму, і комедію, і трагедію, все повинен вміти грати. Але ви ж бо собі... інакше це якийсь трошки недороблений актор. Але ви ж собі уявляли якось, ви бачили себе на сцені? Героїню, да, такою. Ну, коли тільки починала, казала, що це, здавала, що це тільки ось таке щось величезне. Але ж ні. Усі ролі, вони такі чудові, такі різноманітні, і все хотілося спробувати. Спробувати себе іншою. Угу. І побути іншою людиною, так? Так? А як це відобразилося на вашому житті? Коли ви одна сьогодні, завтра ви інша, а тут треба бути вдома з собою. Ось це. Чи можна було переключитися так швидко? Ну, це і є оця майстерність перетворення, коли там ти живеш однієм життям, а вдома зовсім іншим вже. Але все одно, як коли вистава, то ти ж вже готуєшся, вже думаєш про це, вже знаходишся там думками, почуттями, ти вже знаходишся там. І так переключаєшся і працюєш. Важко виключатися після вистави. Буває, що півночі лежиш і перебираєш там щось у голові. Ви себе поправляєте? Ви чимось незадоволені, коли перебираєте, що ж там було? Ну, це моя вже кухня. А не хочете поділитися? Ні. Знаєте, справжні артисти, такі от, які живуть цим, переживають усе, вони дуже прискіпливо ставляться до кожної своєї ролі. Над чим ви найбільше працюєте? Я теж завжди кажу, що я самий, мабуть, строгий суддя для себе. Самий строгий. Працюю над тим, щоб не повторюватися. Оце, мабуть, основне. Мені не подобається, коли актори якось вже сідають на те, що вони грали, і починають оце грати далі. Угу. Пані Лоно, а скажіть, будь ласка, коли ви вийшли вже на сцену перший раз, пам'ятаєте, як це було? Що то було? О, ні, саме перший раз, мабуть, ні. Я пам'ятаю велику роль першу, а перший виход, там було дуже багато епізодів, масовок, там і щось таке, сказки, якісь казки там. А перша велика роль, це була «На дні Горького», Наташа, і це була така вже велика роль. Режисер вирішив мене спробувати, як то вийде, вийде, не вийде. Далі будуть епізоди. Значущі для вас ролі та нагороди. Все ж ви за своє життя зробили великий внесок у мистецтво, в театральне мистецтво. Ви зіграли такі ролі, які принесли вам великий успіх.
Над якою ролью вам довелося багато попрацювати, аби отримати премію «Надія Січеславна» за номінацію «Краща жіноча роль»? «Краща жіноча роль» – це була вистава «Пристрасті по майору». І ну, вона, так, вона була така неординарна, скажімо, так. Але коли вже вручали цю нагороду, я не знала, яка буде нагорода. Тільки сказали, що щось там буде. Я прийшла на урочисте оце засідання і сиджу, і там викликають третє місце. Я тремтю, думаю, ой. Ні, не я, думаю, о, мабуть, друге. Друге місце, не я, думаю, ой, та невже ж перше. Ой, це класно. Перше місце, не я. Така, думаю, мабуть, щось не те. Щось переплутали. Щось переплутали, мабуть. Просто так тут прийшла. І коли вдруг, ой, гран-прі, краща жіноча роль. Ой, молода. Ну, це була перша така театральна велика нагорода. Як ви її ледве дійшла до сцени. Коли така вже росла, я думаю, а ну це, мабуть, та ж якась помилка. Така, а, гран-прі. І, ну, вже коли вийшла на сцену, то там же дома, там же пішла. Так, ну на сцені ви почуваєтеся вільно завжди, так? А що вам потрібно було зробити для того, щоб ви відчували цю сцену, щоб ви розуміли, що це те місце, де ви маєте найбільше проявлятися? Ну, мабуть, нема в житті іншого такого міста. Це ваше? Це моє. Ми зараз бачимо світлини, багато різних, і ви різна, різноманітна. Багато є ролей, де ось такі, наприклад, да. Жартівливі чи які? Розкажіть, ні, будь ласка, оце, що це? Лист очікування, ліст ожидання. Угу. Це вистава дуже легендарна. Вона йшла в нас понад 20 років. І коли ми її зробили, до речі, я там грала з моїм чоловіком, він заслужений артист України Олександр Голубенко і режисер, ми зіграли прем'єру цієї вистави, і сезон театральний закрився. Але такий пішов слух по місту, що нас викликали з відпустки, і ми грали, це таке було вперше в історії театру, ми грали, і дуже багато шанувальників цієї вистави, і ходили по 5, по 10 разів. Навіть виїжджали з нами до інших міст, ми їхали грати, а люди їхали з нами. Я кажу, та скільки ж ти будеш дивитися цю виставу там однієї дівчинки? Вона каже, ну, скільки буду плакати, стільки буду дивитися. Бо там життя, там пара, яка зустрічається, кохає одне одного 30 років. У кожного сім'я, але між ними такі відносини, що вони не можуть одне без одного. Дуже така історія, дуже полюбляю цю виставу. Чи зараз ви її граєте, чи вже ні? Не граємо. Угу. Все ж зараз змінюється, але ви з чоловіком все одно в тандемі працюєте. Так, і так, зараз так само, кажуть творчі люди, на роботі, коли вони відпрацьовують і вдома, то це важко, важко витримати. Що вам допомагає зосередитись на роботі на основному і не думати, що це от ваш чоловік, що можна до нього інакше ставитись, як до рідної людини? Чи навпаки це допомагає? Я чула, багато хто каже, що не можу разом працювати, не можу. Ні-ні-ні, мені дуже допомагає це. І ми однаково думаємо, ми там щось розбираємо, щось там продовжуємо роботу і вдома. І я завжди кажу, що я щаслива людина, я з радістю йду на роботу, з радістю повертаюся додому і взагалі не працюю, бо займаюся улюбленою справою. І він також, ми продовжуємо це, і ну, це неотъємлива частина нашої життя, бо ми оба фанати, і нам це цікаво, це наша улюблена справа. Як можна щось викинути? Ні-ні-ні, воно завжди з нами, воно... Це вже продовжує життя так? Наше. Вже у вас немає такого розділення. Сьогодні ні, ми на роботі, немає. Завтра ми вдома. Ні. Ми можемо там виключитися і там сказати, що там нічого не кажемо, просто відпочиваємо
відпускаємо голову, але ж воно все, все одно щось. А ти знаєш, як ми це зробимо? А ти поніслося. Ну так. А чи ваші діти також продовжують мистецтво так, ваше так. Театральне? А чому ви так любите театр, що і вирішили ваших дітей теж присвятити в це? Це не мій вибір, це їх вибір. Коли дочка хотіла спочатку там якісь інші професії, і мене так якось це трошки навіть образило, я кажу, як не театр, як можна щось таке ще? Вона, ні, каже мені, оце два трошки нездорові людини досить, я бачу. А потім в неї там була міст Дніпропетровська, де називалася, і вона там якусь премію взяла. Ну, суть в тому, що вона прийшла додому і каже, ой, сцена, запах куліс, я думаю, все, готова. Вона теж пішла в театральне мистецтво, так? І продовжує вже те, що ви починали з чоловіком. Так. А бачите як? Виходить, що ваші діти, вони пізнали і мінуси, і плюси, і горе, і радість професії, але все ж вирішили йти. Вже пішла свідомо, вже знала, що це таке, що це не тільки оплески і квіти, а це великий труд. Великий труд. Над чим ви хотіли би зараз працювати, аби втілити, можливо, свою мрію в життя? Можливо, ви щось ще не зіграли те, що хотілося би давно? Я завжди кажу, що в світі 7 мільярдів людей, і якщо я зіграю всі ж різні характери, звичайно, образи, оце всіх переграти, тоді буде добре. А взагалі, ну, кожен день він якісь дає нам нові виклики, сюрпризи. І мені в нових ролях хочеться розмовляти про те, що бентежить сьогодні. Чи давати якусь надію, чи якось про це мріяти, про майбутнє мріяти. Отакі ролі. Не пусті, так скажемо. Все ж війна зараз вона відобразилася і на митцях, на всіх людях, звичайно ж. Хтось якийсь час залишився в мовчазному етапі і нічого не хотів робити, хтось навпаки хотів виговоритися. Як у вас це відбулося? Я продовжую працювати. Я зараз готую мою нову ставу. І я там розмовляю про те, що мені дуже важливо. Це що? І мені здається про долю, про життя, про що ми робимо в цьому житті, і що не робимо, і що нам треба робити. Це дуже, мені здається, таке, буде чудова вистава. І вона, мені здається, сподобається глядачам, режисер Олександр Голубенко, і я. Все, мене устава, нікого нема. Але вона буде трохи пізніше, то вже буде інша розмова. Пані Лона, вона про вас? Ви відображаєте свої почуття і свої переживання, так? Я відображаю свої почуття через героїню. Ось як. Угу. Нагорода... І це дуже співзвучно у нас з нею. Так вийшло. Так вийшло. Нагорода орденом княгині Ольги 3-го ступеня. Це така величезна, висока нагорода. Величезна. Що вона означала для вас? Як ви оскільки це не суто театральна нагорода, а державна вже, і вона дається видатним жінкам країни, то це дуже почесно і відповідально. Це така ступень і такий в житті момент, що дуже відповідально, тільки це можу сказати, бо чесно і відповідально. Мабуть, немає більшої нагороди. Ви все своє життя віддали мистецтву. А чи відчули ви, як мистецтво вам відповіло? От це те, заради чого люди йдуть в акторство? А як повинно мистецтво мені відповісти? Я не чекала цього. Не чекала. Я завжди чекала відповіді від зала, їх глаза, їх почуття, їх подальше життя після вистави. Чи вони вийшли пусті, чи вони вийшли такі, що їм хочеться жити, хочеться мріяти, хочеться щось творити.
Оце відповідь, оце відголосок. Інакше не можна. Якщо вони вийшли і сказали, це я щось не туди зайшов, оце горечко. А що ви хочете зараз віддавати молодим, хто приходить вже вчитися у вас, набиратися досвіду? Що ви їм говорите? Які слова? Ну, кожному своє. Коли питають, то одного рецепту ж нема. Кожному своє. Когось треба підштовхнути, бо дуже скромний. Когось треба зупиняти, бо чи не туди йде, чи... Я поради це таке діло. Я вважаю, що якщо ти можеш дихати без цієї професії, то треба дихати десь у іншому місці. А якщо ти розумієш, що ти не можеш дихати без театру, ну я фанат, я так вважаю. Якщо не можеш дихати і жити без цього, тоді йди в театр працюй. А якщо ти можеш і там трошки, і там трошки, то краще і там трошки. Останнє вже питання, як зараз змінюється театр, наскільки він став різнобічним, різноманітним, що треба вносити, а щось, можливо, забирати звідти? Ну, звичайно, час диктує, але мені здається, що театр повинен завжди бути дуже яскравим і, як кажуть, сучасним, але для мене це розуміння сучасності – це не грати те, про що і так відомо. Не грати про сьогоденнє якесь от тимчасове, так? А трохи на крок вперед. Ось про завтра. Про те, що завтра буде щастя, про те, що завтра буде мрія, про те, що завтра буде любов. Так, ці поняття ніколи не будуть, як то скажемо, немодні. Любов, щастя, сім'я і таке інше. І ось про це. Бо коли ми мріємо, мрії здійснюються. І так воно і буде. Бо ми не будемо страждати. Я сподіваюся, що ми не будемо сидіти в бомбосховищах. Під час вистави це дуже сумно. І у цьому, мені здається, сила театру. Коли люди прийшли і вони якось по-новому щось нове побачили. Не те, що вони бачать на вулиці, не те, що вони бачать кожен день в телевізорі чи ще десь в інтернеті, а щось нове, щось не таке, щось несподіване, щось, що їх чи підняло, чи повело, чи заспокоїло. Я вам дуже дякую. Ілона Соляник, заслужена артистка України, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо за надію, за те, що ви даєте мистецтву, що ви не пішли зі сцени, а отак до останнього продовжуєте, постійно працюєте над тим, щоб люди приходили і мали той вогник в очах, щоб він завжди їх грів і разом з їхніми очима підігрівав і вас для нових ролей і нових здобутків. Дякуємо вам. Дякую вам. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.